ток-шоу «Мир чи війна» ми продовжуємо обговорювати здобутки та досягнення президента за два роки його президентства. Згадував у нас спікер про подолання епохи бідності. І зараз цю частину програми я нашу пропоную розпочати зі слів президента, що він каже про подолання бідності. Стосується бідності, не просто, не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд, щоб ми збільшували і мінімалку, і пенсії. Так, їм не просто. Їм не просто і зі мною з одного боку, з іншого боку, їм не просто з наповненням бюджету. Економіка розвивається не дуже добре, достатньо повільно через ковід. Але тим не менш, якщо порівнювати з європейськими країнами, світовими, що у них в цей час, я вважаю, що ми в нормальному стані знаходимося. Але епоха бідності залишиться тільки тоді, коли всі будуть сплачувати податки, коли дерегуляція буде, і коли держава буде максимально діджиталізована. Все це буде обов'язково. Отже, давайте долучимо зараз до наших Олега Устенка. Це люди радник. Винуваті в тому, що вони не платять налоги, і тому вони бідні. Пане Несторе, просто весь час з нами зараз на зв'язку. Олег Устенко, я перепрошую дуже, бідний. Пане Валентине. Олег Устенко з нами на зв'язку. Це радник президента України з економічних питань. В нього якраз все це розпитаємо. У вас також буде можливість задати запитання. Добрий вечір, вітаємо вас. Добрий вечір. Пане Олеже, те, про що каже пан президент, він каже, зокрема, що як тільки почнемо сплачувати податки, як тільки у нас відбудеться абсолютна дерегуляція і діджиталізація, лише тоді це призведе до відповідного успіху. Я зараз, каже президент, роблю все можливе з тим, аби тиснути на уряд. Я тисну як можу, але поки що от якось так не виходить. Він порівнює, зокрема, економіку країн європейських світових, так, і каже про те, що у нас є відповідні успіхи, тому що ми впали не так, як впали інші. Скажіть, будь ласка, як можна пришвидшити, зокрема, ось цей процес, про який сказав президент, в найближчий термін? Як це можна зробити? Я би ось що сказав. К чому сводиться економічна логіка президента? Страна, любая, і Україна в тому числі, може працювати і боротися ефективно з бідністю тільки в одному випадку, якщо вона буде показувати значительний економічний рост. И этот значительный экономический рост должен идти от 5% в год. И совершеннейшая правда, что 2020 год подорвал подобного рода планы. С другой стороны, я бы сказал, что на чем основывается концепция роста. С одной стороны, мы ожидаем, что рост будет значительным уже в 2021 году. Скорее всего, он будет на уровне около 4,5%. Чем будет подкреплен рост? Первое – это рост доходов домохозяйств. Рост доходов домохозяйств будет идти по двум основным направлениям. Двумя импульсами будет подпитываться. Первый импульс – это рост заработной платы, прежде всего средней заработной платы, минимальной заработной платы. Она уже увеличена с начала этого года до 6000 гривен. И с 1 декабря текущего года будет 6500. Средняя заработная плата сейчас находится на уровне 13 тысяч гривен. В долларовом эквиваленте это 470 долларов. Вы уважаете, это багато? Это на 25% выше. Вы уважаете, это багато, эти цифры? 6000 плата в марте. Красиво выглядит, но непонятно, что говорить. Вы кажете про 6 тысяч минимальную зарплату, вы кажете про 13 тысяч так в эквиваленте в долларах, там 400 долларов зарплата средняя. Это багато? Это и есть подолание? Это и есть подолание эпохи бедности? Я говорю сравнительными цифрами. Смотрите еще раз. Средняя заработная плата сейчас 470 долларов в эквиваленте. Это на 25% выше в долларовом эквиваленте по сравнению с марта 2019 года. Это на 10% выше по сравнению со средней заработной платой 2013 года в долларовом эквиваленте. Да, действительно, у нас есть серьезные подвижки в кредитовании. Никогда в новейшей экономической истории Украина не имела такой низкой учетной ставки
И никогда так дешево не кредитовались ни украинские предприятия, ни украинское население. Да, действительно, в Украине есть серьезная проблема с инвестициями. И в прошлом году фактически был обвал инвестиционный. Відтік ми до 2012 року скотилися за відтоком інвестицій. І в цьому році, я не знаю, чи нас догнали ми. Мені здається, що ні. Ну, во-первых, тогда позвольте сказать, что в прошлом году изменения в инвестиционных потоках, они в Украину, они обещали не только в Украину, они обещали во всем мире. Почему? Потому что была более чем глобальная неопределенность. И был переток капитала со всех рынков, все капиталы искали так называемые тихие гавани. И эти тихие гавани для многих были гавань Соединенных Штатов Америки. И вот почему мы видели вымывание капитала со всех рынков, в том числе с рынка Украины. Но справедливости ради, я должен сказать, что на протяжении последних 10 лет, если вы посмотрите притоки прямых иностранных инвестиций в Украину, вы увидите, что в область промышленности они равнялись практически нулю. Они шли последнее время в область сельское хозяйство, они шли в торговлю. До этого активно они шли... Пане Олеже, це ми дуже все узагальнюємо. Давайте якось більше приземлено саме до людей. Если мы с вами говорим по поводу людей, то тут важно сказать, например, по поводу инфляции. А все ее відчувають, тому що це цінники в магазині. Правильно. Никогда, никогда в Украине не было такого низкого уровня инфляции, который считается однозначными цифрами. На всякий случай я напомню вам, что в 2014-2016 году кумулятивный уровень инфляции составлял 100%. 100%. Это означает, что потребительские цены выросли в два раза. В два раза. Уровень инфляции, который сейчас, и который мы считаем достаточно высоким, это 8,5%. Пане Олеже, перепрошуємо дуже. Будемо перебивати вас, ми розуміємо все, будемо перебивати. Просто у наших гостей виникають запитання до вас, якщо ви дозволите. Давайте пан Ярослав Железняк, тому що ви перші підняли руку. Потім Наталія Юріна. Дуже коротко, просте економічне питання. І коротка відповідь. Минулому році Україна втратила 4% ВВП. Впала. Зараз, за найкращими прогнозами, якщо не будете в черговий раз впроваджувати локдаун, якщо врешті-решт будете вакцинувати людей, ми зростемо в ВВП на 4%. Просте математичне питання. В результаті, якщо ми впали в минулому році на 4%, а зараз в кращому випадку зростемо на 4% вверх по ВВП, який результат у нас буде зростання ВВП за 2 роки? На всякий случай я напомнил бы вам, что в этом году более есть прогрессивные прогнозы участия международных, в том числе институтов, по поводу Украины с точки зрения роста на уровне... Пробачьте, министр экономики... ...заложено в государственный бюджет, заложено на уровне 4,5%. Пане Устенко, у вас не остання інформація. Міністерство економіки переглянуло. 4,1. З 4,6 до 4,1. Це правильно. Дійсно. Про це сказав екс-міністр економіки. Так скільки буде? У нас був уровень падіння 16,5% в 2014-2015. Так яка різниця, що було 2014? 2020-2021. Мне очень сложно говорить, потому что у меня нет, я практически не слышу то, что вы говорите. Давайте я поясню еще раз свое питание. В 2020 году мы впали на 4%. Зараз, за прогнозами вашего министра, он еще тогда был министром, и он представлял Министерство экономики, зараз прогноз 4,1%. В результате за 2 года, який будет экономический рост Украины? Підказка, трішки більше нуля. Ярослав, а що це за манера така підраховувати? Можна завжди взяти будь-який період, в який невигідний. Вибачте, давайте просто послухаємо відповідь. Відповідь від пана Олега. 2 роки Зеленському. Колеги, я б дуже перепрошую. На зв'язку, ми всі на рівних умовах. Зараз Олег Устенко. На які ви повинні постійно дивитися,
Это уровень 4,5%, потому что это бюджет, за который проголосовала Верховная Рада. Да, его помылись. Там 4,5%. И вот если рост не будет 4,5%, вы должны идти в набат и спрашивать, что происходит. Но справедливости ради, опять-таки, я должен сказать, что в сравнении с 91 годом Украина все еще находится на уровне ниже 91 года. Украина 75-м. Пане Ярославе. Мы двигались на 1% в один год, потом опускались на 2-3%. К примеру, 2012-2013 год. Мировая экономика растет 4,5%, украинская экономика в 2012 году показывает рост 0,3%, а в 2014 году показывает рост 0,3%. Поэтому проблема украинской экономики – это проблема более глобальная. И стахастический вот такой вот подход по поводу сложить одну цифру с другой, он не работает. Да, зрозуміло, не працює. Є запитання ще одне, Олеже. Вибачте, будь ласка. Є ще одне запитання від Наталії Королевської. Добрий вечір. Я, вы знаете, очень вас уважаю как профессионального человека и понимающего более глубоко экономические процессы, чем просто ожидаемые цифры. Но вот вы, я уверена, со мной не сможете не согласиться. Сейчас все гордятся цифрой минимальной заработной платы, в том, что она у нас составляет в этом году, ожидается 6000 гривен, $214. Ну, достаточно неплохо, если изучить там за последние десятилетия тенденцию минимальной заработной платы. Но вы хорошо знаете, что еще во времена Порошенко взяли и разорвали тарифные разряды. И что цифра первого тарифного разряда в 6 тысяч гривен и не проиндексированная эта цифра по всей тарифной сетке сегодня просто людей привела к тому, что независимо от квалификации, от занимаемой должности, от ответственности, человеку назначают зарплату в 6 тысяч гривен. Это крайне несправедливая цифра. И если мы не поменяем тарифную сетку, то мы сами себя обманываем тем, что у людей якобы есть большая минимальная зарплата. И отсюда следующий вопрос. Вот я когда смотрю на минимальные пенсии, можно, конечно, долго убеждать друг друга, что доходы домохозяйств в этом году вырастут. Но как они вырастут, если у нас минимальная пенсия $63, 1769 гривен, ну по 2020 году, сейчас 1769 гривен, те же самые $63. Мы же хорошо с вами понимаем, что доходы пенсионного фонда не растут. У нас наивысший показатель дефицита пенсионного фонда – 195 миллиардов гривен. То есть мы должны с вами сегодня понимать, что без принятия стратегического экономического решения, поддержки нашей национальной экономики, то, о чем вы говорите, без жестких протекционистских мер, сегодня поддержки нашего товаропроизводителя, мы из этой глубины падения, в котором мы оказались экономически, не выберемся. И маленький пример. Зайдите в магазин и посмотрите. Пакет польского молока сегодня стоит дешевле, чем пакет украинского производителя молока. Почему? Потому что поляки пошли захватывать сегодня украинский рынок и уже отобрали украинских производителей 30%. И такая экспансия идет сегодня по всем рынкам. Украину внутренне разрывают. Наши производители теряют рабочие места, теряют сегодня совершенно рынок сбыта, не имеют дополнительного рынка сбыта. И не защищая, не поддерживая нашего производителя и не поддерживая сегодня наших социально нуждающихся людей, мы просто оказываемся в состоянии бедности. Да, у вас есть рецепт, как мы это сделаем? Рецепт единый для любой такой ситуации – экономический рост. И это абсолютно очевидно ненормальная ситуация, когда минимальная пенсия такая низкая. Средняя пенсия, которая 2200 гривен находится, но и это мало. Но, Наталья, вы совершенно правы, когда говорите про проблемы пенсионной системы. Мы живем с вами в солидарной пенсионной системе. И если вы вспомните 2014-2018 года, то в этот период времени из Украины выехало практически около 5 миллионов населения, трудоспособного населения. И это объективно должно было привести к проблемам в пенсионном фонде.
Поэтому единственное, что мы можем сделать, это пытаться запустить экономику, получить высокий экономический рост, изменить дороги, изменить систему медицины, наладить систему здравоохранения и образования, пытаться стимулировать демографию для того, чтобы попытаться вернуть наше население назад. И тогда постепенно можно будет решать проблему, связанную с пенсионным фондом. К огромному сожалению, быстрого рецепта по решению проблем, связанных с пенсионным фондом, не существует нигде. И Украина вряд ли будет исключением. У меня короткий вопрос. Нестор Иванович Шуфрич. Недавно президент ввел санкции против контрабандистов и сказал, что с контрабандистами во второй раз при нем покончено. Первый раз с контрабандой покончили 10 декабря 2019 года. Видно, об этом забыли. Покончили с контрабандой еще раз. Скажите мне, пожалуйста, на РНБО заявили, что теневые доходы от контрабанды 300 миллиардов гривен. Ну, я слышал про 200, но неважно. РНБО, наверное, лучше знает. Насколько увеличатся доходы после того, как уничтожили контрабанду в этом бюджетном году? Я бы вот что сказал. Проблема более тогда глобальная. Суть проблемы состоит в том, что в Украине есть не только контрабанда, в Украине есть колоссальный уровень теневой экономики. И если вы посмотрите объемы теневой экономики, то они по различным оценкам находятся... Я вас как художника спрашиваю. А вы можете проще ответить, цифру назвать и все? Ради чего тогда были эти санкции, если проблема намного глобальный. Цифру назовите, насколько государственный бюджет получит больше от того, что покончили с контрабандой. 300 мільярдів, казав президент, Нестор, що втрачає Україна від контрабанди. Я перевіряв Держказначейство буквально за декілька годин до нашого ефіру. Поки що не зрісло, не зростає. Поки не зростає. Я не думаю, що там не те, що 300, а навіть 30 мільярдів буде як результат. Який буде дохід від таких санкцій? Цифру хочу почути. Я би ожидав, что через один квартал мы должны выйти на траекторию того, что дополнительные поступления от таможни будут в пределах около 25 миллиардов гривен, дополнительные в квартальном измерении, как минимум. Если эта цифра не подтвердится, тогда у нас продолжают оставаться серьезные проблемы на таможне. И тогда надо будет предпринимать более активные и жесткие действия по этому направлению. Задача выйти на цифру действительно 300 миллиардов гривен по результату этого года. Зрозуміло. Дякуємо дуже. Спасибо за ответ. Олег Устенко був з нами, це радник президента України з економічних питань. Так, дякуємо. І приходьте дуже. До нас в студію наживо, будете фізично, спілкуватися, да. Так, що бачимо, буде дуже багато до вас питань. Тому запрошуємо. Представники влади, так, вам дамо можливість, тому що критикують нашу економіку. Да, відкрив сторінку перспективи мирової світової економіки. От у нас 21 рік. Страни з розвитої економіки, перспективи економічного росту, зростання 3,3. Страны с рынками, которые формуются, страны, которые развиваются, 5-0, 3-3, 3-7. Средний процент по світу 4-0. Я не великий економіст, але цифри кажуть самі за себе. Ну і потім, знаєте, що мене дивує дуже? От при всій повазі до колег, яких я бачу кожен ефір. Ярослав, Нестор, пані Наталю перший раз віжу. Ну от ми ж... Факти, вони ж безпомічні, без трактовки, да? Їх треба поміщати в контекст. Ми крутимо контекстом так, як хочемо. Пане Нестор просить оцю таблицю і каже, народ дає вам оцінку і бере найгірші показники. Таблиця групи рейтинг. Давайте візьмемо найкращі показники зверху. Зараз покажемо. Це, до речі, було центральне питання, яке ви задавали. Як народ відноситься до встановлення миру або прагнення до встановлення мира президента? Давайте подивимося, що там написано. Звільнення полонених і заручників і зміцнення обороноздатності країни, міжнародна політика, об'єднання країни. По-моєму, непогані показники. Але ми чомусь беремо ті, що знизу, а ті, що зверху, не беремо. З іншого, от, пане Ярослав, при всій повазі, я також... Що да. Питання... там велике будівництво, яке критикує, знаєте, на всіх ефірах. А я, до речі, критику доріг і будівництва доріг чую виключно на ефірах. Приїжджаю там до батьків, їжджу по Києві, всі кажуть, дякуємо, да? Нам ще треба, будь ласка. Я як військовий можу вам сказати, що таке гарні дороги. Це швидкість перекидання наших підрозділів в разі вілої. Тут мова йде якраз про корупцію, тому що відкрито дуже багато кримінальних справ, що сказав національний безпек. Дороги ніхто не критикує, критикують корупцію. Зареєстрував ДБР.
ДБР, в НАБУ, куди завгодно, хоч один факт. Окрім телеграм-каналів? Ні, я кажу лише по ті кримінальні справи, які зареєстровані. Я про це. Це дуже якраз пов'язано з економікою, бо знову ж таки, я приїжджаю, коли дивлюсь, запитую, яка у вас зарплата, хлопці? 20-22 тисячі гривень. І це ті люди, які би могли поїхати в Польщу. Вони кажуть, ні, ми не їдемо в Польщу, ми можемо працювати в Україні на будівництві своїй області. І я коли приїжджаю, кажу, наскільки збільшилось будівництво доріг в моїй рідній області, Тернопільщина, на 528%. Це в 5 разів більше. А що роблять за границею 12 мільйонів наших заробітчан? Так? 12 уже? Вони там розмножаються? 7-8 за різними стартами. А тепер, знаєте, давайте у нас економічні, так ніби вони поїхали за ці два роки, правда? Извините, в Росію їздили ще з времен Совєтського Союзу. Близько трьом, так. У нас офіційно 3 мільйони заробітчан. Давайте, будь ласка, тому що ми перебили пана Олексія, я дуже перепрошую. Я б дочекався. Олексій говорив, одні услышали. Ми перепрошуємо. Або постановка питання, який економічний ефект дає контрабанда. Де здобутки? Ну дивіться, боротьба з контрабандою має давати безпосередній економічний ефект? Чи всі санкції? Армія взагалі не дає економічного ефекту, а тим не менше, вона лише витрачає. Так позбудемося армії, чи будемо чекати економічного ефекту від неї? Ну, тут дивіться, у нас президент, коли вводив санкції на РНБО, він казав, що у нього ж цифра 300 мільярдів, звідки ж аналітика йому принесла, напевно. Пан Нестор каже, що президент покінчив з контрабандою. Де він сказав? Ви можете пряму цитату надати, що я покінчив з контрабандою? Да. Я вам ще скажу. З контрабандою покінчено. Давайте знайдемо, я зараз набираю в гуглі. Смотрите, коли от мы же уже не раз сталкивались. Я никогда не говорю то, что я точно не знаю. Вот вы сказали в прошлый раз, почекайте, что после... Почекайте, вы только сказали, что я работаю на владу, слухайте. Валентин, вы же... Ну, не притягивайте. А я агент Кремля. Вы же сказали в прошлый раз, что после гибели четырех наших военных состоялся секретный разговор Зеленского с Меркель и Макроном. Ну, мы что, сейчас знаем, что никаких секретных разговоров нет? Я уже знаю. Откуда вы знаете? Я уже знаю. Смотрите, хотите... Я могу сказать, что точно стоп, было. Стоп. Слово против слова. А теперь что? Слово против слова? Вы знаете, молодой человек, я не хотел вас с этой историей догонять. Медведчук сказал тебе, министр. Да? Вот теперь вы получите коммюнике с германской стороны об отсутствии этого разговора. Я действительно хотел вас в этом плане пожалеть. Ну, хайпанули, не получилось. Не надо меня жалеть. Окей, я хотел съехать. Вы меня сейчас... Вы пошли на «вы». Я вам отвечу. А теперь я хочу продолжить ту дискуссию, которая была у нас. Мы уже, я так понимаю, мы перешли на тему Донбасса, да? Ну, давайте, ми про це планували в наступній частині поговорити. Давайте закінчимо з економікою. Яка частина наступна? Дивіться, пане Мустафін, давайте закінчимо з економікою, потім на тему Донбасу. Ми давайте будемо просто... Будь ласка, так. Повернемося до того питання, яке задаєте. Пан Олексій задав питання, звідки ви взяли, що від контрабанди, від припинення контрабанди має бути економічний ефект. Взяли ми зі слів пана Зеленського, який пообіцяв економічний ефект. Другий поминок. Ви кажете... Я зараз в гуглі, я не можу знайти. Просто покажіть мені, будь ласка. Обіцяв, всі підтвердили. Так, було. Він сказав, що збитки 300 мільярдів. Другий момент. Це ж не означає, що вони мають бути виправлені негайно. За скільки? За два місяці? Ви просто запитали, я... Це не Зеленський говорив, а Рибок. Другий, ви сказали, звідки, чому ви берете знизу, а не згори? Тому що пан Корнієнко, коли його запитали, які досягнення пана Зеленського за два роки, Корнієнко ж не в ОПЗЖ, правильно знаходиться. Він сказав, досягнення, земельна реформа, яка внизу, і так далі по списку. Тобто, знову таки, ви чи домовтеся між собою, про що ви будете говорити? Ні, він все вірно сказав, просто ефект від земельної реформи буде через 5 років, розумієте? І тоді, коли люди оці... А якби людей запитати, чи ви би хотіли розпоряджати свою землю, ви би сказали так. Вибачте, не зрозуміло. Ви ж це досягнення 2 років, а не 5. Це ж ваша інформація офіціальна, ви тут пішні відкриття. Шановні колеги, давайте глядачам пояснимо, що той результат, який там був, це не земельна реформа, це дискусії, фейки, телеграм-канали навколо земельної реформи. Це те, що намагаються вкласти людям в уха. Земельна реформа запрацює з 1 липня цього року. Немає жодної земельної реформи. Тобто це певна, знаєте, така ілюзія,
непрацюючої земельної реформи. Тобто це брехня. Я до всіх людей звертаюсь. Кожен, хто працює з землею, прекрасно знає, що ця реформа дає. А те, що ми тут намагаємось, точніше, деякі намагаються вкласти в вуха, ну абсолютно, це, знаєте, така неповага до власного народу. Просто брехати, брехати, ще раз брехати. Три крапки ставимо, йдемо зараз на рекламу і дуже швидко повертаємося. Прямий ефір буде дуже гарячий.